У цьому блоці соціального гуртожитку по колишній вулиці Пісарєва зараз Масарика живуть 4 одинокі матусі зі своїми дітьми. Зараз у кімнатах затишно та безпечно, каже пані Єва. А от раніше умови проживання тут були жахливі. Тут 13 десь людей точно помінялося, сімей. Сироти приходили, то приходили, уходили. Зруйнувалося, можна сказати, буквально почти все. Як стіни, як пожарні сісі блоки, що у нас там були, батареї. Покрали. Проживаю вже той 10-й рік. Ну, мене з Філатова перевели як сироту. Я проживаю з двома неповнолітніми синами. Сусіди випивали і дуже багато було з табора посторонніх людей, що ми боялися інколи навіть виходити самі в туалет вечором. Допомогти цим жінкам взялись волонтери закарпатського осередку «Будуємо Україну разом». Ремонт провели спільними зусиллями. Щоб убезпечити їх житло, перш за все встановили двері, також допомогли побілити стіни та встановили нову сантехніку. Завдяки нашим волонтерам вони нам допомогли, можна сказати, буквально все. Як в лампах, як в ремонті, як от, всьому, ну повністю всьому. Балкон, все красили, все-все-все разом. За словами ж самих волонтерів, головна мета проєкту – це допомога родинам, які опинились у скрутному становищі, відновити їх оселі. Ми закрили, поставили двері, відгородили блок і разом з родинами, це була головна там важлива умова, ми разом з родинами зробили ремонт і, що найголовніше, вони далі його розвивають. Наше завдання – підсилити ініціативу, наше завдання – дати старт. І далі, щоб ті, хто ініціював це, розвивали. Ну, гуртожиток – це успішний кейс для нас. Це абсолютно дуже успішна ситуація, коли ми стартували зміни, і зміни далі відбуваються. На Закарпатті програма діє з листопада 2019-го. За цей час вдалося допомогти вже кільком родинам. Ну а виник сам проєкт у 2014 році. Тоді ініціативна молодь вирішила допомагати родинам на Сході, чиї оселі постраждали від обстрілів. Згодом проєкт став загальноукраїнським. Згодом вони зрозуміли, що окрім ремонту, це приносить, окрім явного результату, це приносить такий результат, що люди починають спілкуватися більш між собою, більше гуртуватися і... Люди, які приносять якісь ініціативи, вони можуть розвивати свої ініціативи і можуть більше брати на себе відповідальності. Фінансується проект програмою USAID. Також існує багато інших донорів. Нерідко це звичайні люди, які просто готові допомагати іншим. Це програма благодійної організації Львівська освітня фундація. Тобто це фонд, який там вже наповнюється і донорами, і ми залучали місцевий ресурс, нам допомагали і місцевий бізнес, там, ну, хтось допоміг знижкою, хтось там, один підприємець допоміг сантехнікою, встановленням, хтось допоміг просто майстром, майстер прийшов, безкоштовно попрацював. Кожного року до проєкту приєднується дедалі більше волонтерів. Кожен учасник отримує можливість подорожувати, відкривати для себе Україну, знаходити друзів, ділитися своїм досвідом, ну і, звичайно, допомагати іншим.